На кафедрі електромеханічних систем автоматизації Донбаської державної машинобудівної академії відбувся День дитячого винахідництва. За словами доцентру кафедри, на базі Малої академії наук при кафедрі був проведений конкурс, а також захист робіт за спеціальністю електромеханіка. Зараз ви знаходитесь в секції молодшої групи по направленню електромеханіка. У нас буде виступати 9 чоловік, всі з різними проектами. Це творча діяльність дітвори нашої школьної, городської поки. Надіємося, що в регіональному засіданні кілька чоловік у нас буде більше і ще інтересніше. Я бажаю всім хлопцям удачі і успіхів, щоб вони не бросали свою творчу діяльність і продовжували займатися. Учень школи номер 5 Денис Яковенко давно захоплюється електромеханікою. Він поки що збирає готові схеми, але в майбутньому планує робити власні проекти. Сьогодні представляємо нашого сина, він в Малій академії наук участвує, собирає схему з допомогою електронного конструктора «Знаток». Цей конструктор дозволяє збирати різні схеми, вивчати електроніку і закони фізики. Також це дуже цікаво. Я буду збирати схему «Автоматичний вуличний фонарь». Він використовується в під'їздах домів, коли ярко світить сонце, лампа не горить. Коли потемніло, автоматично лампа загорається. Учень 3-го класу Назар Макаренко презентував власноруч зроблену модель світлофору. Хлопчик відвідує гурток «Креативний майстер» у школі села Білокузьминівка. Я принес з собою практичну роботу світлофору на Ардуїно. Тут можна і грати на цьому місті, і вивчати правила дорожнього рухання. А учні 26-ї школи презентували журі пристрій, що прискорює ріст рослин. Для меня было интересно собрать прибор как можно проще, но при этом, чтобы он давал как можно большую пользу для растений, чтобы его можно было буквально каждому изготовить и применять. И таким образом увеличить урожайность, поскольку этот год относительно других на некоторые продукты дал меньшую урожайность. У нас вот буквально мы можем показать пример. У нас чуть больше месяца назад вот эта розочка, которая сейчас предоставлена, она была в половину меньше. А при использовании нашего прибора электрического стимулятора роста, причем собран он из очень простых материалов, то есть доступных каждому. Посмотрите, какая красавица у нас уже выросла. Захист робіт відбувся напрошу цікаво. Оцінювали роботи юних вчених, викладачі та студенти академії. На думку журі, ці проекти можна вже використовувати в реальному житті та застосовувати на практиці.